Слава Україні, друзі! Черговий раз подякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України за їх роботу, за їх сміливість та відвагу. І будемо допомагати, обов'язково допомагати і разом наближатимемо нашу українську перемогу. Слава Україні! Героям слава! Друзі мої, я вас вітаю! Якщо я скажу, що це смачно, то це буде неправда. А оскільки я даю чесні відгуки про всі свої рецепти, тому мушу сказати, що це дуже смачно. Це не просто смачно, це нереально смачно і цікаво. Сьогодні у нас курячі ніжки у медово-часниковому соусі. Це не перевершено. Хто полюбляє такі кисло-солодкі соуси, це саме для вас. І ця страва є універсальною, адже вона чудово підійде до святкового столу, що скоро актуально, так і до повсякденного. А саме головне, друзі, знаєте що? Що готується це за лічені хвилини, ніякої зайвої роботи. Тому зберігайте обов'язково рецепт, бо це дійсно смачно. Друзі, рецепт і дійсно такий, вартий вашої уваги, тому від щиро серця рекомендую його спробувати, і я думаю, що вам обов'язково сподобається. А для приготування такої смакоти нам знадобляться наступні інгредієнти, які зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Отже, візьміть 1 кг курячих стегенець, 100 грамів меду, 25 грамів лимонного соку, 2 чайних ложки гірчиці, свіжий часничок 20 грамів, чайна ложка солі і чайна ложка копченої паприки. Можете додати інші спеції. Так, спочатку ми гарненько промиємо курячі стегенця, ось так, і я їх просушила паперовими рушничками. А далі справи дуже легкі. Натираємо або видушуємо свіженький часничок, ось так швиденько, не шкодуємо. Далі до часничку відправляємо гірчицю, у мене така сама звичайна, класична, можете взяти французьку також в зернах. Додаємо туди лимонний сік, додаємо туди мед, ось так, а також додамо по чайній ложці солі та копченої паприки. Вона додає свого смаку. Гарненько перемішуємо до однорідності, ось так, і соус готовий. А далі, друзі, дивіться, ми беремо посуд, у якому будемо вже запікати. У мене ось така жаростійка скляна форма, я туди викладаю в один шар бажано стегенця, не стегенця, а гомілки. І все щедро поливаю соусом. Друзі, дивіться, його необхідно за цим рецептом м'язко промаринувати. Якщо у вас є годинка, маринуйте годинку. Якщо є 40 хвилин, окей. Я ж роблю це з вечора і ставлю у холодильник, друзі, на цілу ніч. Так, набагато смачніше і ніжніше. Ось, друзі, бачите самі, наскільки все просто. І все, на наступний день я їх витягую з холодильника, і ось так, бачите, перевертаю, щоб вони були повністю у цьому соусі маринаді. Нам знадобиться все. Все відправляю розігріту до 180 градусів духову шафу, десь на 45 хвилинок. Не накриваю ні фольгою, ні чим. І весь соус від випікання не викидайте ні в якому разі. Щедро полийте ним готові ніжки, і це буде ще більша насолода. Впевнена, що вам сподобається. Ось так, друзі, як я щойно говорила, щедро поливаємо соусом. Він має таку гарну, приємну консистенцію. І я скажу, що в соусі весь секретик. Це наскільки смачно разом, дивіться. Погляньте, як апетитно. І таке м'язко ви можете приготувати у будь-якій кількості, подати також і до святкового столу, і на велику кількість людей. Друзі, а я вам дякую, що переглянули це відео, дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Підтримуйте український контент. Це важливо.